Насправді тут важливий момент, на який чогось мало акцентують. Пан Козицький, як ми бачимо, так само людина з орбіти пана Садового. Він від його партії балотувався до обласної ради. Нагадаю, що пані Подоляк, колишній депутат від фракції «Самопоміч», зараз є заступником міністра. І я вам відкрию ще один великий секрет. Коаліція з Z-команди, Садового «Самопомічу» і партії «Голос» – це той проект, який будуть втілювати наступних півроку. Незамітно для нас. Вони будуть йти різними колонами, але це буде одна велика коаліція, яка буде опиратись на підтримку президента. Тому нам потрібно бути пильними і розуміти, бачити і читати між рядків. Це дуже важливий аспект. We'll be right back.